Незвичайний яскравий арт-об'єкт з'явився нещодавно в селі Кваси на Рахівщині. Тут звичайну підпірну стінку перетворили на шедевр вуличного мистецтва. Село Кваси на Рахівщині відоме своїми цілющими мінеральними джерелами, як свідчать історичні джерела. Саме у жовтні 1852 року на обійстя одного з мешканців села впав метеорит, що отримав назву Боркут. Зараз уламки різної ваги зберігаються у різних місцях землі. В університеті міста Тюбінгем, Німеччина, частка метеориту є найбільшою і важить 3 кілограми. Уламки Боркуту можна побачити в історичних музеях Угорщини, Австрії, Гарвардському університеті Великобританії, у США, Індії та інших країнах. Цей факт надихнув вуличних художників з різних міст України на створення яскравих малюнків під час фестивалю графіті культури «Квасний джем», започаткованого громадською організацією «Кваси наповнюйся» за ініціативи місцевого бізнесу та Ясінянської громади. Квасний джем. Квасний, тому що це в селі Кваси, а джем, тому що в цьому фестивалі взяли участь художники зі всіх куточків України. Були люди з Києва, з Одеси, з Луцька, з Дніпра. Приїхали 10 художників. І ось цю стіну, яка має довжину 83 метри і завишки 3 метри, за 3 дні разом розмалювали. Людей, графітчиків, дуже зацікавила ця тема саме падіння метеориту. І рішили наскрізною темою цієї величезної стіни зробити тему космоса. Тому кожен художник намалював свій автограф, розказав те, що він хотів сказати. Серед космічних мотивів можна побачити і традиційні карпатські візерунки, якими прикрашають гуцульські ткані ковдри – ліжники. Стіна стала не лише візитівкою місцевості, а й може розповісти історію падіння метеориту за допомогою сучасних технологій. У початку і в кінці на стіні розміщений QR-код, і коли ви наводите телефон, ви зможете попасти на посилання на Ютубі на фільм про падіння метеориту. Під час створення стіни до художників долучилися місцеві діти, які теж пробували себе у графіті. Дехто з них після цього записався до художньої студії, створеної громадською організацією «Кваси наповнюйся». Місцевим здебільшого арт-об'єкт сподобався. Це була проста сіра бетонна стіна, яка має таке утилітарне значення. Так, вона захищає. Тут є такий великий затяжний поворот. І ця стіна була сіра в світлі фарби. А зараз це такий кусочок, який хочеться знімати. Ми бачимо, що місцеві люди, які йдуть додому, просто гуляють. Вони знімають це на камеру. Це стала така вже цікава галерея під відкритим небом. Співорганізаторка фестивалю ділиться. Активісти планують створити у Квасах осередок розвитку культури і мистецтва. Все наповнюся і хочу зробити з Квасів таке цікаве культурне місце, де є дуже багато різних, не знаю, сучасних галерей під відкритим небом, студій, де людина може знайти якесь цікаве собі заняття. Звичайно, що ця галерея, ця стіна, ми хочемо, щоб вона була постійною зміною експозиції, і, в принципі, можемо її додавати, видозмінювати. У громадській організації вже готуються до 170-ліття падіння метеориту Боркут, яке відзначатимуть наступного року. Кажуть, місцева історія та культура варті того, щоб про них розповідати більше, та обирають для цього мову мистецтва та креативу.